Центробанк Швейцарії оголосив про запровадження негативних відсоткових ставок по депозитах. Регулятор намагається таким чином відбити бажання в банків та інвесторів паркувати гроші в країні. Економічні проблеми в Росії та слабкість єврозони спонукають багатьох шукати безпечний притулок для активів. Ним і виявилася Швейцарія. Нова ставка за внесками комерційних установ – мінус 0,25%. Зміни набувають чинності 22 січня.